Практично півдня вчителі початкових класів знайомились у другій школі з варіативністю освітніх програм, з комплексним навчанням за межами уроків, зокрема з урбаністичним проєктом «У міста є я». Вчителька початкових класів Лариса Карпенко відповіла на основні складові проєкту. Як навчити дітей бути частиною громади і як бути відповідальними і небайдужими та змінювати своє місто на краще. А ще учасникам семінару розповіли про гейміфікацію в освіті, яка дозволяє вчитись весело і цікаво за принципом «вивчаю, не чекаю». Сьогоднішній захід, він плановий. Це такий формат ми ділимося сьогодні досвідом напрацювання в форматі нової української школи. Сьогодні ми в гостях приймаємо педагогічних працівників закладів нашого міста, це вчителів початкових класів. Ми проводимо методичний семінар у формі печворку, тобто мозаїки, складаємо таке уявлення, що в нашому місті ми вже напрацювали протягом п'ятирічного терміну впровадження нушівського контенту, нушівських підходів, саме на базі нашого закладу. Тому що як не крути, дивитися в минуле, сьогодні чи в майбутнє, ми пропагуємо себе як заклад нового типу, заклад, який має надавати якісні послуги саме для найменших наших славутичан, тобто це початкова школа у найкращому тому того розумінні. Ми працюємо в команді освітяни, але дуже часто за межі не виходимо, за межі власних стін, за межі спілкування, звичайно, тут. Але для нас це зайвий досвід подивитися на себе трошки зі сторони, десь себе прихвалити. Якщо щось не так, помітити, наприклад, якусь критику, над чим ми можемо ще працювати, але це в будь-якому разі партнерство – це крок вперед, партнерство – це новий спектр бачення, це новий рух. А сьогодні, знаєте, от такого спілкування, мабуть, дуже і не вистачає, дуже не вистачає. Всім складно, і освітянам теж складно. І ми говоримо, що нам потрібно, що ми тримаємо освітній цей фронт, наскільки можемо. І тому все-таки такі позитивні моменти в своїй роботі ми би хотіли сьогодні відмітити, ми з ним сьогодні ділилися. З цим досвідом, виявляється, в нас є чим похвалитися. Так, зокрема, учасники загальноміського методичного печворку в рамках гейміфікації в освіті ознайомились з технологією розумники Smart Kids. 17-го року спочатку ми були в такому проєкті, якби в дослідницькому проєкті, так, всеукраїнському. Мені це дуже сподобалося, і я надалі вже, це вже дітки ці вже пішли, вже в 7-му класі, а ми вже по такій натоптаній доріжці йдемо. В розумниках вдало поєднуються тексти, озвучування, малюнки та анімація. Канали сприйняття, зір, слух, тактильне відчуття задіяні максимально, тому діти легко засвоюють матеріал. Інтерактивне завдання – ілюстрована гра із сюжетом, герої якого реагують на правильні і неправильні дії учнів. І діти миттєво бачать результати виконання та можуть його покращити. Цим інтерактивним ресурсом можна користуватись, розмістивши його у сучасному мобільному телефоні. Крім того, наявність інтернету не є обов'язковою. У програмі є електронна помічниця, яка підказує, якщо діти самостійно не справляються з завданням. Ось наша помічниця. Прочитай слово сполучення. Іменники з прийменниками заміни відповідними прийменниками. Вона тут бачить, що зробила щось не так, і тоді вона змушена знайти інше слово, те, яке показали, так, і вона ставить туди все. Зовсім інша реакція. Там буває хлопчик, буває дівчинка, зовсім інша реакція. Але що саме цікаво, вона ж була скористалася отою підказочкою, так? Тобто вже не одна помилка, а дві. Учасники методичного печворку змогли перевірити себе самостійно, попрацювавши з комп'ютерною мишкою. Навіть діткам із особливими освітніми потребами ця робота легко вдається. Ми створюємо тим самим ситуацію успіху. І в нас були така практика напрацьована, що з
індивідуальним гаджетом учительським дитина з особливими освітніми потребами працювала і успішно справлялася з математичними завданнями. Тобто засобами гри, інформаційних, інтерактивних освітніх технологій, вони теж, виявляється, бачите, так працюють. Спектр цих послуг розширений, різні предмети, і математика, і українська мова, і я досліджую світ, і постійно контент оновлюється. 6 років проминуло начебто дуже швидко, але ми залишаємося працювати з цією програмою. І батьки на перший, зараз це 6-й вже клас, який працював за програмою «Розумники», були дуже задоволені таким варіантом. А за відеоосвіти Ніна Єрьоміна пообіцяла наступного року допомогти у додатковому технічному оснащенні 1-го класу. Ми показали варіативність програм, ми показали позапрограмний продукт, ми показали, якими технологіями ми користуємось. Тобто освітяни вже говорили на рівні, чому це методичний семінар, бо вони говорили на рівні того, як сьогодні організувати так процес, щоб він дійсно був доступним, щоб він був безпечним, ну і, звичайно, в комфортних умовах разом і у партнерстві із педагогами. Ось, мабуть, а вони зможуть примінити ті знання, які отримали сьогодні, ну, у своїй практиці, у школах, в дитсадках? Звичайно, ми користуємося затвердженими програмами, які пройшли. Ми просто їх беремо на апробацію собі і вже користуємося. Це не авторські програми, це ті, які затверджені, які мають гриф Міністерства освіти, і ми їх просто пропонуємо. Ви знаєте, от якраз це розмаїття, от ми маємо 5 класів. Але сьогодні прозвучало питання, а нормальні класи у вас є? Дійсно, це не стандартний підхід. От якраз розгалудженість, можливість дитині обрати тут програму, тут технології, тут середовище, це все і грає на кінцевий результат, це створення умов для розвитку наших дітей і все. А якщо це малеча, ви ж розумієте, у них очі горять, вони і це я хочу, і це я хочу, і це я хочу. От коли ми вміємо створити умови, де вони це виявляють, потім ми їм допомагаємо це підняти, в цьому зростати, вже ставати професійними, визначатися із своїми вподобаннями, далі вже в середній ланці і в старшій школі. Додаткову інформацію отримали вчителі початкових класів і про педагогічне співробітництво навчальної інтеграції дітей з особливими освітніми потребами. Процес розвитку уваги, пам'яті, мислення дітей з особливими освітніми потребами дуже тривалий, складний, бо вимагає від них величезних вольових зусиль. Ми знаємо, що база в цьому плані напрацьована 4-ю школою, а ми лише з цим працюємо 2-й рік. На даний момент у нас, але запит є, і ми маємо відповідно до законодавства створювати умови для дітей з особливими освітніми потребами. У нас таких класів 2. Сусідній, там де Світлана працює, Сіраш, із асистентом, і клас Юлії. Педагогічне партнерство, воно є складовою НУШ. Але ми ж в інклюзивному класі, тому у нас є партнерство в інклюзії. Тобто ми намагаємося допомогти дитині всі. Тобто увесь супровід команди, до нього входить це вчитель, логопед, психолог і асистент. І дуже нам допомагають батьки. Батьки дотримуються всіх наших рекомендацій. Дуже часто ми з ними спілкуємося після уроків. І тому це дає великий результат. Саме головне, дитина у нас має проблеми з мовленням. Дуже багато ми думали, бо це для нас нове, як нам працювати з такими дітьми. І тому ми вирішили, що треба знайти причину. Зазвичай, багато передивившись літератури, ми зрозуміли, що причина є в головному мозку. І тому більшість наших справ направлені саме на роботу із головним мозком, з тими зонами, які відповідають за мовлення. І обов'язково, щоб включалися в роботу 2 півкулі головного мозку. Прийоми ігрової постановки завдань є плідними в роботі з дітьми з особливими потребами. Педагоги шкіл із задоволенням випробували всі практичні вправи на собі. Ще ми
використовуємо нейрогімнастику. Нейрогімнастику, ну, ви ж всі знаєте про неї, я покажу деякі вправи, що вона включає в себе, це задіють дві півкулі, і ліву, і праву. Якщо в тих вправах можна було лише там ліву праву, то тут дві, і між ними повинні бути нейронні зв'язки. Так, покажу декілька. Так, дітки дуже люблять таку вправу, це ставимо пальчики, повторюйте. І просто їм треба перебирати. Це легко. А потім робимо трішки важче. На наступний пальчик переходимо. І можна швидше почати робити це. Дуже швидко. І можна навіть не дивитися. Давайте тримуйтеся на мізинчик і рухаємо мізинчиками. Це дуже легка вправа, діткам подобається. Спочатку діти вчаться додавати дуже великі числа на ось таких рахівничках. Називаються вони абакус. О, потім, коли вже воно в їх доходить до автоматизму, вони абакус не дивляться на нього, а уявляють собі. Ставлять ручки і даються там, наприклад, завдання. 2+2. Вони знають, що дві зерні кісточки, додати ще дві зерні, і вони вже знають, що це буде 4. Ну, додамо такі простенькі. 2 додати 2. Це всі можуть зробити. А якщо у нас, наприклад, 2 додати 3. 2 в нас є. А 3 де взяти? Ми плюс 5, мінус 2. Якщо нам, наприклад, треба 4 додати 5, тут легко. І ще один головний меседж освітньої програми – «Світ чекає крилатих». Це ефективна інтегрована початкова освіта без дитячих сліз, нудної домашки і важкого рюкзака. Замість купи звичайних підручників і зошитів – яскравий цікавий посібник журнал та індивідуальний бокс, який захопив навіть дорослих учасників семінару. Побували учасники методичного печворку і в ресурсній кімнаті, і в залі хореографії. Отут ми з дітьми ділимося своїми враженнями, ділимося своїми мріями про мирну Україну. І сподіваємось, що те зерно, яке ми з вами вирощуємо всі разом, воно буде благодатним у мирній Україні, у закладах нового типу, але в умовах, створених для наших дітей, як найкраще. Попередні підсумки методичного пічворку підвели за чашкою чаю в їдальні. Але ми хочемо донести до нашої громади, до містян ті умови, які в нас є, які які вже напрацьовані саме для найменших наших діток. І таке, знаєте, задаємо собі питання. Ви вже в шоці? Ні. То будьте в шоці, тому що ШОК – це школа освітньої корпорації, яку ми також вибудовуємо, модель якої ми сьогодні пропрацьовуємо. І сподіваємося, що колись, мабуть, найближчим часом все-таки такий проект, він з'явиться в реальності. Ми вже спілкувалися, ви знаєте, що в нас вже була зустріч із керівниками закладів освіти. Сьогодні в нас колеги-педагоги. І такі зустрічі в березні плануються для батьків майбутніх першокласників. Сьогодні в освіті прийнятий такий термін «здобувач освіти». Ми знання не даємо, а ми даємо можливість їх здобути. Да. І от якраз ті умови, де дитині їх комфортно здобувати, де є можливість здобувати векторно, різнопланово, хочете в творчості, хочете в математиці, хочете в тих же технологіях, наприклад, да, ми теж над цим перспективно працюємо. Сьогодні багато говорять про STEM-освіту, про роботехніку, наприклад. Так? Ми також над цим працюємо і вже дивимося наперед, що це може бути нашим дітям цікаво і різноманітно. Тим самим ми, мабуть, і відрізняємося від інших. Від інших. Дякую, було цікаво. Дякую вам за партнерство.